Негода по-українськи, вимкнення світла, кочугури на трасах, холод у домівках, захмарні ціни на таксі. Як побудувати своє життя в очікуванні потепління? Із новим омікроном небезпечний штам корони вже у столиці. Як відтанцювати на корпоративі без ризику для здоров'я? Чи краще залишитися вдома? Виживання як відпочинок. Чому ні холод, ні тонкий лід не зупиняє чоловіків від бажання порибалити взимку? І як правильно поводитися, якщо крига таки тріснула? Степан Бандера, кіборг, дельфін чи Богдан? Яке ім'я отримає перший серійний військово-транспортний літак завода «Антонов»? І хто вже готовий його придбати? Денверський стрілок. Четверо загиблих є поранені. Хто із яких мотивів влаштував бійню на вулицях міста? І чи вдалося затримати нападника? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Потяги затримуються, літаки не сідають. Україну накриває снігом, а подекуди – крижаним дощем. Ожеледь на дротах зупиняє залізничний рух і залишає без світла десятки сіл і містечок. Дороги і тротуари перетворюються на ковзанки або суцільні замети. А запорізьким з відпочивальниками з Шарм-ель-Шейха взагалі довелося летіти не додому, а у Харків, бо сісти у їхньому місті не було жодної можливості. Утім, про все це синоптики попереджали заздалегідь. Та чи допомогли прогнози підготуватися до негоди і який зимовий набір варто мати із собою у найближчі кілька днів? Дивіться. Півдня і вже 20 машин. Саме стільки автівок рятувальники витягли із заметів у Запорізькій області. Швидка допомога знадобилася і самій швидкій. Захурдилило і саме Запоріжжя. В аеропорту довелося скасовувати або переносити рейси. А містом було складно не те, що проїхати, а й пройти. Зараз ще почався дощ такий, ну, навіть дощ зі льдом. І тому дуже сильно намерзають на машині. Буквально машина 10 хвилин стоїть, все підмерзає. Ну. Комунальники чистять, прибирають і посипають без упину. Ви ж бачите, от наші трактори пройшли перед нами, а ми далі вже розчищаємо на переходи всі. Та поки що бій з негодою вони таки програють, бо мокрий сніг замітатиме місто ще й завтра. Сніговий апокаліпсис і в Дніпрі. Місто завмерло в заторах. 10 балів із 10. Через Хурдилицю майже нічого не видно. Дороги не проїзні. Минут 40 їду. От, я не здалека, але от, чуть-чуть дві вулиці вище, минут 30-40 їду. Ну, ви самі бачите, сидіть, які пробки. У нас дощ – це бєдствие. Сніг – бєдствие. Все, у нас сплошні бєдствие. Пішоходам не краще, ніж водіям, бо ходити тротуарами – теж неабияке випробування. Ноги просто потопають у сніговій каші. Учитывая мою воспитанность, хочеться промолчати. Вот і все. Ні пройти, ні приїхати? Нет слов, да. Ми їхали машиною, машину оставили, тепер йдемо пішком. Ну так і пішком невозможно йти. Сніговий циклон прийшов сюди ще зночі. Комунальники вивели на дороги майже 120 машин спецтехніки. Працює вона і на трасах. Але ж ми очікуємо погіршення погодних умов, так званий перехід через нуль, коли, можливо, буде ожили. Но дорожники будуть працювати цілодобово і зараз працюють цілодобово. Ми маємо ще додаткові запаси плавильного матеріалу. Це розчин солі з водою. За прогнозами синоптиків, сніговий циклон залишить Дніпро тільки після півночі. А поки Дніпро замітає, в Миколаєві крижаний дощ. Ожеледь вкрила дерева, стовпи, електродроти та дороги. І нічого не посипається, нічого не робиться. А за що ми гроші платимо? Подекуди обмерзлі дерева падали та перекривали проїзд. Почти на кожній вулиці вистачає падаючих і веток, і деревів. Їздимо, отрабатуємо, не факт, що успіємо до кінця робочого дня. Через пошкоджені лінії електропередач кілька районів Миколаєва і без світла, і без тепла, бо зупинилися котельні. Електротранспорт теж працює в обмеженому режимі. Миколаївці масово скаржаться на неможливість пересуватися містом. Ірина замість роботи сьогодні потрапила до травмпункту. Зламала руку. Ще, якщо там на машині проїхати, то можна, а пішком йти невозможно. Тобто люди йдуть по дорогам, тримаються за дерев'я, по-другому. Ну, я не знаю, як люди взагалі добираються на роботу сьогодні.
У травмпункті в черзі сьогодні і молодь, і літні люди. Ну, у нас звичайно за сутки в городський травмпункт обращається до 50 чоловік. Вчора вот, було 72. Сьогодні з утра вот, за 2 часа 33 чоловіка. І це, кажуть синоптики, лише початок, бо після дощу вночі температура стрімко знизиться, і така погода триватиме в регіоні аж до 1 січня. 10-та година – це вже не ранок, це вже день. Траса, міжнародна траса. Тут не йшла машина з відвалом, тобто тут ніхто не прогортав. Можливо, щось посипали, можливо, просто так колеса нанесли, але відвалу тут нема. А це вже відео, яке знімають обурені водії на Тернопільщині. Там мете вже майже добу. Ще сильнішу хуртовину очікують цієї ночі. В області оголосили жовтий рівень системи оповіщення. Комунальники працюватимуть цілу ніч, тому водії просять не залишати машин на узбіччях. Інакше шукати своє авто доведеться на спецмайданчиках. А в Карпатах уже намело двометрові кучугури. У горах сильний мороз, вітер і небезпека сходження лавин. І, звісно, в таку погоду в Україні побільшало аварій. Смертельне ДТП сталося вранці біля містечка Снятин. На засніженій дорозі легковик занесло, і він врізався в бус на зустрічці. Водій і його пасажир загинули на місці. Ще двох людей ушпиталили. Тож рятувальники просять водіїв за можливості не сідати за кермо. А якщо поїздку відкласти ніяк, радять прихопити в дорогу зимнабір. Водіям рекомендуємо окомплектувати транспортний засіб сніговою лопатою, тросом, достатнім запасом пального та мати при собі термос із гарячим чаєм, заряджений мобільний телефон та теплі речі. Олександр Просяник, Олена Мендалюк, Інна Гогой, Марина Михайловська. Подробиці телеканал Інтер. І жодна негода не зупинить бажання дорожників освоїти державні гроші. На трасі Одещини біля Арцизу ось так, просто на сніг вони клали новий асфальт. Це відео зняв і виклав у Фейсбук виконавчий директор Асоціації шляховиків Олег Варивода. І зробив припис, що це грубе порушення. І, мовляв, не потрібно писати про нові технології. В Укравтодорі вже відреагували. Там склали протокол і обіцяють, що платити за ці роботи підрядні організації не будуть. Водночас «Укравтодор» має освоїти до кінця року додаткові 19,25 мільярда гривень. Ці кошти на початку грудня виділила Верховна Рада. Якщо шляховики не встигнуть, то гроші повернуться на рахунки Держказначейства. Щойно вдарили морози, в Україні почали десятками рахувати потопельників. Люди масово виходять на кригу. Хтось, щоб порибалити, хтось просто заради розваги. Хоча лід у цей період – це ще дуже тонкий. Як наслідок, лише цього місяця 31 загиблий на воді і троє з них – діти. Як запобігти страшним наслідкам такого відпочинку, Станіславу Кухарчуку розказали рятувальники. Ось так після одного удару лома, здавалося б, у доволі міцній кризі з'являється чималий отвір. Затятий рибалка Віктор сьогодні вийшов із сином на розвідку, але через тонкий лід, не більше ніж 5 сантиметрів завтовшки, далеко від берега не відходить. Ну поки страшно, ще пару днів заморозив. Ну далеко не ходите? Ні, там ми ж тільки все перевірили, все назад. Та в деяких рибалок інстинкт самозбереження не спрацьовує. Цими вихідними в Черкасах уже затонула одна людина. Двох встигли врятувати. Відзначились курсанти Інституту пожежної безпеки. Хлопці, ризикуючи власним життям, дістали з крижаної пастки двох екстремалів. Пробували їх достати з допомогою палки, щоб вони хватились. Але так, як вони були перемерші дуже сильно, то нас це не вийшло, і ми вирішили ползком подавати руку. Від початку грудня на водоймах області вже затонуло четверо людей. Причиною всьому нестабільна погода – від заморозків до відлиги. Лід на річках та озерах ще не встиг схопитися, тому всюди з'являються так звані промоїни. Через підвищену небезпеку рятувальники змушені перейти на посилений режим роботи. Ось так щодня надзвичайники патрулюють акваторію поблизу Черкас. Вона в області найнебезпечніша навіть під час сильних морозів, розповідають рятувальники. Акваторія Дніпра складна, тут багато течій. І тому льод, який здається досить безпечним і має товщину 10-15 сантиметрів біля берега, може бути зовсім іншим на бистрині. І це досить серйозна небезпека.
Та правилами небезпеки рибалки часто нехтують. У крижаній воді незагартована людина може протриматись не більше, ніж 15 хвилин. І це за умови, якщо на дно її не потягне вологий одяг. Рятувальники наполягають, щоб рибалки брали з собою хоча б страхувальний жилет. Відповідно, різні розміри, є дитячі, є це дорослі. Та навіть із таким засобом найближчі кілька днів радять взагалі не виходити на кригу. Через заметілі та поривчастий вітер видимість на Дніпрі стала майже нульовою, тому можна просто заблукати. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Перший серійний військовий літак сьогодні показали на заводі «Антонов». І поки виробники ще думають, як його назвати, охочі купити цю пташку вже є. Хто вони, скільки готові заплатити? Ірина Розова бачила цей літак і про все нам розкаже. В останні двері цього ангара столичного заводу «Антонов» відкривалися 5 років тому. Та за кілька хвилин на випробування викотять перший військово-транспортний літак українського виробництва – Ан-178-100П. Але спочатку... Традицію – розбити пляшку шампанського. Перед викаткою літака заклав засновник підприємства Олег Антонов. Сам конструктор вперше розбив пляшку ще у 50-х, коли завод представив літак Ан-8. Цей залізний красень із сім'ї Антонових почали проєктувати 10 років тому. Перший екземпляр викотили 2015-го, але випробування літака так і не завершили, аж доки у 2019-му роботу над проєктом не відновили. І перше, що зробили конструктори, це повністю змінили начинку літака. Деталі російського виробництва замінили на українські, європейські та американські. Перший самоліт такого виробництва, конструктивного, аеродинамічного і, найголовніше, управління. Такого самоліта в даному класі ще не було на цій нашій території. Тому він потребує дуже тщательного, дуже, так сказати, надіжного проведення іспитання по всім параметрам, для того, щоб произвести перший польот. Літак не просто модернізували, а відновили його серійне виробництво. І вже є охочі придбати такі машини. 3 літаки замовило Міністерство оборони України. 2 з них, щоправда, ще недобудованих, сьогодні вже показали журналістам. Будівництво цих 3 літаків підняло цілу галузь. Багато суміжних підприємств, близько 30 працює зараз над реалізацію цього важливого контракту, і я переконаний, майбутніх контрактів. Вантажність літака 18 тонн. Він може перевозити військову техніку та людей. А ще, на відміну від своєї попередньої версії, десантувати спецтехніку та парашутистів. На заводі виробнику обіцяють, від цього літака почалася нова українська авіаційна ера. Я вам сьогодні заявляю, що станки пішли, і ми вже маємо і встановлений унікальний станочний парк, який дозволить розширити конструкторську мисль, технологічні, так сказати, особливості виробництва, а найголовніше – повищить якість деталі і зілля в цілому. Зараз підписано було декілька тижнів тому з Міністерства внутрішніх справ на Ан-32П, тому, я думаю, роботу ми будемо цю продовжувати. Головне, щоб в нас вірили. А от імені Ан-178-100П так і не отримав. Ще у 2015-му керівництво заводу оголосило народне голосування за назву для літака. Серед популярних варіанти – Степан Бандера, Кіборг, Дельфін і Богдан. Та у концерні з остаточним варіантом ще визначаються. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал Інтер. Тиша на Донбасі знову занадто гучна. Противник відкривав вогонь і зі стрілецької зброї, і з протитанкових гранатометів. І наші бійці давали відсіч. Тож, чи настане обіцяне новорічне перемир'я, що кажуть вояки на передовій, знає Ігор Левинок. У нас святами нічого не міняється. У нас на даний час люди всі в роботі, в пильності. Армійці кажуть, Новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться трасуючі кулі. Зазвичай так буває. Про чергові домовленості щодо новорічного режиму тиші солдати чули, а от саму тишу послухати тут рідко вдається. Ми також слідкуємо за новинами, але, на жаль, на собі ми не відчуваємо ніякого перемир'я. По правому і по лівому флангу дуже часто спостерігається приходи мінометних обстрілів. І також дуже часто повідомляють по перехвату, що працює ДРГ.
І тому нам на даний час, на свята, повинно повести пильність. Це зараз тут відносно тихо, але то радше впливає фактор погоди, кажуть бійці. На Донбасі хуртовини і заметілі. Спостерігати за ворогом слід у всі очі. Фактично, протягом останніх двох днів тут вже випала місячна норма снігу. Кочугури по коліна, видимість нульова. Солдати кажуть, з одного боку це добре, адже в такі погодні умови ворог менше стріляє. Втім, з іншого боку є вірогідність підходу груп супротивника. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном їх вітають родичі, друзі, знайомі. Не забувають волонтери. Це приємно. Завдяки нашим волонтерам, родинам, які відсилають нам посилки, подарунки, домашня атмосфера також чувствується, бо ви бачили нашу новорічну ялинку. Тобто всі з гарному настрої, всі готові захищати свою країну до кінця. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту на неспокійній Світлодарській дузі. На позиції пам'ятні знаки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. Да, розслаблятися, особливо на Новий рік, не потрібно, тому що і саме в такі праздникові дні вони проявляють свою активність. А в Івана це вже не перший Новий рік в окопах, хоча за фахом він економіст. Навіть магістр з економіки, боєць ніяковіє, але просить передати вітання своїй дівчині Христині, яка чекає на нього і у якої день народження. Завдяки їй, підтримці, підтримці сім'ї, нас це надихає. Нам не мішає та ж сама погода виконувати бойові завдання. І так же само оптимізм надає. Те, що вас чекають, люблять. Ну і ми відповідаємо взаємно. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Новий раунд переговорів між Вашингтоном і Москвою щодо ситуації на українському кордоні запланований на 10 січня. Про це повідомляє агентство «Франс Прес», посилаючись на власні джерела у Білому домі. Інформації про те, на якому рівні може відбутися така зустріч президентів чи других осіб, наразі немає. Я нагадаю, що 12 січня очікують перемовини представників Росії і НАТО. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на Схід. Там натомість відповідають, що Росія переймається не своїми справами. Святкова ротація. Ті, хто 9 місяців боронив Україну, повертаються додому, зустрічають бійців і оркестрами, і оплесками, і щирими словами вдячності. Як вони проведуть цю новорічну відпустку, розпитала Мар'яна Мартин. Кроком руш! Під звуки барабанів тягнуть носок бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Їх майже 1000. З ними і військовий оркестр. 9 місяців на сході вони захищали мирне небо над Україною. І от нарешті омріяне повернення додому. Спокій. І відпочинок. Шикуються бійці 128-ї бригади на головній площі Мукачева. Очима їх уже шукають рідні, які з нетерпінням чекали їхнього повернення. Аліна востаннє бачила тата ще навесні. Папа їздить туди вже із 2014 року. Я не бачу його по 9 місяців. Заціловуємо, да, зустрічаємо зі сльозами іноді. А так дуже рада, що він приїхав. Я його дуже сильно давно чекала. І взагалі, я дуже рада, що він приїхав, та я йому дуже дякую. І не тільки папі, а й усім цим людям. Служили вояки на лінії оборони Донеччини, повернулися не всі. Противник, застосовуючи снайперський вогонь, крупнов, каліберні кулемети, міномети, завдав нам втрат, із-за чого, скажімо так, алея слави поповнилась новими героями. Загалом на сході загинули вже понад сотня бійців 128-ї бригади. Їхню пам'ять ушанували хвилиною мовчання. Після урочистостей від чиновників нарешті військових вітають найрідніші діти. Дякую вам за те, що ви. Ну, дуже приємно. Емоції такі нахлинують. Ну, дуже приємно. І ось Алінка нарешті обійняла тата. Ростуть діти, ростуть, поки нас немає, ростуть. Звісно, скучили. Саме більше скучаєш за дітьми, за жінкою, за родиною, тримаються.
надають натхнення. Обіймає свого сина і військова Оксана. Каже, хлопчик став на півголови вищим. Змужнів. Для неї це не перша ротація. Жінка сама з Донеччини, розповідає, 9 місяців на передовій. Завдання непросте як фізично, так і морально. Але саме завдяки підтримці рідних з усім упоралися. І нарешті омріяна мить. Обняти свою дитину. Іди сюди, дитина. Я тебе обніму. Це найголовніше. Ради них і їздимо. Після відпочинку вдома бійці повернуться в частину на навчання, щоб потім знову вирушити на схід. Слава Україні! Героям слава! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Дружини кримських журналістів, чоловіки яких перетворилися на політв'язнів. Яке їхнє життя після анексії? У Національній спілці журналістів України влаштували фотовиставку, присвячену кримським подіям. Хто на цих світлинах і на яку підтримку від української влади вони можуть розраховувати? Розкаже Яна Танчак. Це я, це наші четверо дітей. От коли забирали сервери нашої молодшої дочері, Наджія було всього 3,5 місяця. Вона, ну, не знає свого отця. Свого чоловіка Майя востаннє бачила у вересні, коли йому оголошували вирок. Сервера засудили до 14 років колонії суворого режиму за тероризм і захоплення влади. Ну, мабуть, глупо, да, коли звучать такі статті, і коли просто звичайному жителю, да, скажу так, маленького городка Бахчисарай міняє таку статтю. При тому, що це вона займала, ну як, вела звичайний образ життя, ходила в мечеть. Майя разом зі ще трьома жінками приїхала до Києва з Криму. Вони – дружини кримських політв'язнів, громадянських журналістів. З початком анексії їхні чоловіки змінили свої професії. Взяли в руки телефони і почали висвітлювати останні події. Он не остановился, он не выехал из Крыма, он продолжал освещать репрессии против своих соотечественников до последнего. Гражданские журналисты, истории которых рассказаны в этих фотографиях, они продолжают вести свою деятельность даже в застенках следственных изоляторов и колоний. Щоб не забувати про колегу, Національній спілці журналістів України відкрили фотовиставку. На 40 світлинах – самі бранці та їхні родини. Ми говоримо, громадянські журналісти важливі. Ми закликаємо до негайного звільнення всіх журналістів, яких переслідує російська влада. І, зокрема, до негайного звільнення громадянських журналістів і журналіста Крим Реалії Владислава Ясипенка. Дуже важливо постійно всьому світові нагадувати, що Крим – це Україна. Особливо це важливо для родин політв'язнів. Ми маємо зробити все, щоб цих людей звільнили і повернули до тому. В Україні розробили систему, як захистити політв'язнів та їхні родини. Законопроект у першому читанні вже ухвалила Верховна Рада. Це і правова допомога, це і соціальна допомога, це і медична допомога, це і питання звільнення від оподаткування на час ув'язнення і багато інших моментів. Тобто це комплексний законопроект. Представник президента в Криму сподівається, що документ остаточно ухвалять у січні. І тоді родини відчують підтримку держави. Нині на анексованому півострові ув'язані 12 журналістів, 10 з яких – громадянські. Яна Танчак, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Розстріл на вулицях Денвера. Чоловік відкрив вогонь у кількох районах міста. Щонайменше четверо людей загинули, є поранені. Поліція кілька годин намагалася затримати нападника, та він щоразу втікав. Тож, чи вдалося його схопити, нам розкаже Марина Біленька. Перші постріли лунають на розі вулиць у центрі Денвера. Двоє жінок гинуть на місці. Один чоловік поранений. На перехресті 12-ї авеню та Вільямс застрілено ще одну людину. Пізніше поліцейські виявили автівку підозрюваного. Коли рушили до нього, зчинилася перестрілка. Зловмисник кинувся навтьоки. Ми були в магазині, коли пролунав гучний звук. Замить стало зрозуміло, що це хтось іззовні відкрив вогонь. Пролунали нові постріли, але мені здалося, що всі кулі влучили в стіну. І вже тоді крізь вікна ми побачили купу копів. За словами очевидиці, пролунало щонайменше 7 пострілів. Зловмисникові знову вдалося втекти. Його прихистком стало лобі готелю. Він відкриває вогонь усередині, поранення дістає один із працівників. Його ушпиталили. Стрілець зникає знову.
Страшно, дуже страшно, що зараз відбувається. Уперше мені доводиться спостерігати масову стрілянину на вулицях мого міста. Підозрюваного пізніше наздоганяє один із поліцейських. У нього стріляли. Він зараз на операційному столі. Та його колегам вдалося швидко прибути на місце. І знову щинилася перестрілка. Врешті підозрюваного ліквідовано. Місцева поліція його імені не називає. Невідомі й мотиви. Розслідування бійні триває. Вон там лежить тіло, це ненормально. Дякувати Богу, не постраждало більше людей. Живемо у страшні часи. Цього року це вже 675-й випадок масової стрілянини у США. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Авіакатастрофа у Каліфорнії. Поблизу Ель-Кахо розбився медичний літак. Він впав просто посеред містечка, зруйнувавши житловий будинок. Чому місцеві подумали про теракт і яку версію відпрацьовує слідство? Усі подробиці в нашого американського кореспондента Дмитра Нопченка. Трагедія сталася о 7-й вечора понеділка за Каліфорнією. Це 5-та ранку за київським часом. Очевидці розповідають місцевим телеканалам. Спершу подумали, що у місті теракт. Світло скрізь згасло, і ми почули потужний вибух. Він був таким сильним, що на всій вулиці повилітали шибки. Люди, які в цей час вже вечеряли, кажуть, було враження, що тихе провінційне місто перетворилося на зону бойових дій. Через цей вибух увесь наш дім здригнувся. Це було схоже на землетрус. Здавалося, сусідня гора впала на місто. А це кадри, які місцеві жителі зняли на мобільний телефон. Вулиця охоплена полум'ям, будинок, на який впав літак, зруйнований вщент. Пожежники намагаються загасити вогонь і по рації просять терміново відрядити на допомогу екіпажі із сусідніх міст. Літак не дотягнув лише 2,5 милі до аеропорту. Диспетчери повідомляють, до останнього перебували на зв'язку із екіпажем. На борту все було спокійно, а потім почули крик пілотів. Камери спостереження на будинках зафіксували падіння літака і потім вибух. Рятувальники не знайшли тих, хто вижив. Та навіть більше. І досі не можуть встановити, скільки всього людей було на борту. За попередньою інформацією, літак був санітарний, тобто перевозив найімовірніше лікарів чи реанімаційну бригаду з пацієнтом. Тобто кількість загиблих налічуватиме десятки, але ж ніяк не сотні людей, як було б у разі катастрофи рейсового лайнера. Тому версію про теракт слідство відкинуло. І більше схиляється до того, що в зоні польоту різко і непередбачувано погіршилися погодні умови. Перше, що ми перевіряли, це погоду. Відомо, що над цією місцевістю якраз проходить циклон. І от ми бачимо, що просто в момент, коли сталася катастрофа, над місцем падіння формувався штормовий фронт. Авіакатастрофи трапляються, їх не уникнути. Але ця сталася в особливий час. У дні після Різдва і перед Новим роком. І саме тому трагедія особливо вразила американців. Із місця подій багато репортажів, а соцмережі переповнені словами співчуття. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Андрій Раман, американське бюро телеканалу Інтер. Сполучені Штати втричі збільшили постачання газу Європі. Цими вихідними відправили 20 танкерів. Хоча до цього кількість кораблів із паливом не перевищувала 15. За даними видання Bloomberg, на тлі очікування американського газу на європейських ринках ціни трохи впали, та все одно паливо коштує у рази більше, ніж у грудні 2020 року. Новий рік у теплі та зі світлом обіцяє український уряд. Профільний міністр каже, у нас достатньо енергоносіїв, щоб святкувати без проблем. Нестачу вугілля на складах ТЕС компенсують його постачанням з інших країн морем. А з 15 атомних енергоблоків працюють 14. Завдяки цьому в енергосистемі є резерв. Енергосистема, як я вже сказав, має відповідно необхідний резерв потужності. І тут я би якраз хотів наголосити, що жодна квартира, будинок, громада, район чи місто, вони не відключаться і не будуть відключатися через якраз нестачу електроенергії. Держава виконує свої зобов'язання щодо сталого постачання електроенергії. За Олександра Гогілашвілля взялися у ДБР. Про досудове розслідування щодо колишнього заступника міністра внутрішніх справ першим повідомив нардеп Дмитро Розумков у телеграмі. У ДБР нам цю інформацію підтвердили, кажуть, звільненому чиновнику закидають 2 статті. Це службове підроблення та перевищення повноважень. Я нагадаю, Олександр Гогілашвілля осоромився на блокпосту на Донбасі. Його автомобіль зупинили для перевірки документів, а він влаштував скандал із лайкою, бо його, мовляв,
не впізнали. Поліцейські все зафільмували, Гогілашвілі став відомим на всю країну, і після розголосу чиновника звільнили. Ну, а заступник міністра освіти Ігор Гарбарук став жертвою декольте. Він залишив свою посаду за власним бажанням. Про це у телеграм-каналі повідомила депутатка від «Слуги народу» Юлія Гришина. Нагадаю, що своє крісло чиновник цей втратив через специфічний дрес-код своєї помічниці. Вона з'явилася на робочу зустріч зі львівським міським головою у надто відвертій сукні, що спричинило справжній шторм у соцмережах. Кабмін заяву чиновника задовольнив, а от що буде із кар'єрою самої героїні цього скандалу Христини Тишкун, поки що невідомо. Із 1 січня українським студентам підвищать стипендії. Учням профтехучилищ більш як удвічі. Вони отримуватимуть 1250 гривень замість нинішніх 500. До 1500 зростуть виплати у технікумах, коледжах і ліцеях. І до 2 у вищих навчальних закладах. Ці зміни вже закладені у держбюджет на наступний рік. 5,5 мільйонів українців вже звернулися по ковідну тисячу, а спеціальні рахунки у банках за програмою «Єпідтримка» відкрили майже 7 мільйонів громадян. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час наради у президента. За його словами, загалом на ці рахунки переказано вже 3,5 мільярди гривень. Щоправда, витратити українців встигли тільки 400 мільйонів із них. І найбільше на книжки та походи у кіно. Омікрон дістався до Києва. Про перші випадки зараження цим штамом ковіду повідомили у столичній мерії. Попри це, Київ і далі залишиться у жовтій зоні. А у транспорті, ресторанах, як раніше, вимагатимуть ковід-сертифікат чи негативний тест. Загалом коронавірусні показники в Україні порівняно із минулим тижнем нижчі. За останню добу приблизно 2000 нових інфікувань. Проте одужали удвічі більше. Тож у МОЗ обіцяють, що вже цього четверга із червоної зони вийдуть Волинська та Запорізька області. Тобто до Нового року пожовтіє вся Україна. Нові протести проти нових обмежень у Німеччині, Франції та Словенії знову запроваджують частковий карантин. Чи допоможе це зупинити омікрон і що робити зі зростанням кількості невдоволених? Розкаже Тетяна Логунова. Тисячі людей у всіх без винятку регіонах Німеччини. Напередодні ввечері країною прокотилися масштабні акції протесту проти посилення карантинних обмежень. Наймасовішими були демонстрації у східній Німеччині, де кількість коронаскептиків традиційно вища. Там не обійшлося і без заворушень. У Саксонії протестувальники закидали поліцію камінням та петардами. Щонайменше 10 силовиків зазнали травм і поранень. Нові правила, проти яких мітингували люди, набули чинності одразу після Різдва. Що забороняти, вирішувала кожна окрема німецька земля. Утім, усі регіони істотно обмежили соціальні контакти навіть для вакцинованих. Людям дозволили зустрічатися компаніями не більше 10 осіб. А нещеплені можуть проводити час щонайбільше із 2 друзями чи знайомими. А ще в країні закрили нічні клуби та дискотеки, а спортивні заходи відтепер проводитимуть без глядачів. Я за. Ми повинні щось робити, аби спинити темпи поширення вірусу. Ці обмеження мають сенс, і я не бачу в них жодних проблем. Не вважаю їх втручанням в моє приватне життя. Зупинити омікрон намагаються і французи. Там роботодавців закликали негайно перевести своїх працівників на дистанційну роботу. І знову запровадили обов'язковий масковий режим на центральних вулицях великих міст. А ще уряд планує заборонити невакцинованим відвідувати ресторани, кіно і інші громадські місця. Із середини січня в ці заклади більше не пускатимуть відвідувачів із негативним тестом на коронавірус. Щоправда, цю пропозицію ще має затвердити парламент. Останнім часом у Франції фіксують рекордні цифри хворих на ковід. Кілька днів тому за одну добу в країні заразилися більше як 100 тисяч осіб. Це найвищий показник за весь час пандемії. Посилити правила планує і влада Словенії, як саме наразі вирішує парламент країни. Доки депутати обговорюють пропозиції, під стінами протестують противники карантину. Вони називають ймовірні обмеження замахом на власні свободи. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Бельгія і Нідерланди під час локдаунів закривають магазини по черзі. Коли шопінг заборонений в одній країні, він дозволений в іншій. І люди їздять за покупками туди-сюди. Що це, стратегія чи випадковість, з'ясувала Олена Абрамович. Бельгійські шопінгові вулиці переповнені ось уже 2 тижні, відколи магазини зачинили на локдаун у Нідерландах. Заклики нідерландської влади до населення зоставатися вдома та відмовитися від поїздок без нагальної потреби через сплеск коронавірусу залишилися непочутими. Ми приїхали потягом, чули чимало людей, які говорили нідерландською. Одразу розпізнали наш акцент. Це різдвяні канікули, тож багато хто їде сюди на святкові закупи. Якби в нас були якісь симптоми, ми б нікуди не їхали, залишилися б на самоізоляції. Не думаю, що є причина почуватися винними. Ми поводимося розумно. За годину-дві їзди на потязі чи авто дістатися до Бельгії можна з будь-якого нідерландського міста. І навпаки. Тож очевидно, що у часи посилених обмежень, коли в одній країні магазини зачинені, а в іншій працюють, люди просто починають їздити туди-сюди. І якщо у першу коронавірусну хвилю під замком перебувала вся Бельгія, то тепер Нідерланди. Я не кажу, що це хороша ідея їхати сюди, але розумію людей, особливо тих, хто живе на кордоні з Бельгією і приїжджає сюди на закупівлі. Я це зможу зрозуміти, хай не підтримую. У прикордонних зонах ситуація щоразу доходить до абсурду. Наприклад, у містечку Барле, через яке пролягає бельгійсько-нідерландська межа, у такі періоди може працювати частина магазину чи бару, а частина бути зачиненою. Залежно від того, до якої саме країни належить той чи інший квадратний метр приміщення. Раніше ми сиділи і в тій частині, але зараз я переставила всі стільці на цей бік, бо там діють інші коронавірусні правила. Попри те, що країни межують і коронавірус поширюється у них приблизно з однаковими темпами, локдаунні часи збігаються рідко. Але думати, що уряди між собою домовилися, не варто, запевняють вірусологи. Секрету більшій кількості ліжкомісць у лікарнях Бельгії. Тутешня влада спочатку перестраховувалась і зачиняла усе, у той час як інші зволікали. А потім почала отримувати від сусідів прохання прийняти хворих. Такі запити, особливо від Нідерландів, страшенно дратували бельгійців. Тож уряд вирішив тепер не надто тиснути на бізнес, особливо враховуючи те, що система охорони здоров'я може впоратися зі сплесками епідемії. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Гастрономічний бік Африки. Подробиці продовжують мандрівку Кенією. Сьогодні про її смаки. Чим багата місцева кухня і з чого можна приготувати нямачому? Станіслав Кухарчук так зацікавився, що покуштував шашлик із крокодила. Чи сподобалася йому ця страва? Дивіться самі. Парку Амбоселі ми прямуємо у столицю Кенії. Найробі – типовий мегаполіс. Із заторами, натовпами людей і нескінченним будівництвом. А ще з магазинами та ресторанами. Мене якраз і цікавить сьогодні. Кенія гастрономічна. Це крокодил? Так, це крокодил. Майже за 1.5 тижня в Кенії ми харчувалися лише в готелях. А там кухня адаптована під європейського туриста. Тож сьогодні в столиці є нарешті шанс куштувати африканську екзотику. Барса де Скарбів – найвідоміший у Найробі заклад. А саме завдяки національній кухні. Ось, наприклад, ці пиріжки називаються самоса. Щоправда, що всередині, я не знаю, але спробую. М'ясо. Традиційна кенійська кухня доволі небагата. Насамперед, це м'ясо і риба на грилі із різноманітними гострими соусами. Пиріжки самоса, шпинат і кукурудзяна каша. Але наша нова знайома Філіс обов'язково радить спробувати традиційного для Кенії нільського окуня. Це найкраща риба в країні, це символ озера Вікторія. І його тут дуже часто їдять. Нільського окуня маринують і готують на наших очах. Це одна з найбільших прісноводних риб Африки, яка досягає ваги у 200 кілограмів. За смаком чимось нагадує українського судака. Дійсно смачно.
Та найбільш традиційною стравою Кенії є, як не дивно, шашлик. Тут його називають нямачома. Але є в Найробі місце для справжньої екзотики, яку готують тут, в цьому ресторані. Тут подають 15 видів нямачома. М'ясо прямо з вогню нарізають у тарілки. Тут і шашлики з верблюда, страуса, буйвола. І навіть... Це крокодил? Так, це крокодил. Та офіціант Боніфацій заспокоює. Жодних сюрпризів. Перед тим, як нарізати страву в тарілку, він розповідає, з якого саме м'яса шашлик. Хлопець до клієнтів уважний, а тим паче до туристів з України. Я люблю український футбол. Я дивлюся всі чемпіонати і знаю відомого футболіста. Шевченко. Юрію ж африканська екзотика всмакувала. Хлопець багато подорожує, але шашлика з крокодила ще ніде не куштував. Я думаю, що кулінарний туризм – це одна з головних речей, насправді, в подорожах. Тому що, що цікаво, люди, можливо, архітектура, ну і їжа, бо їмо ми щодня. Та не їжею єдиною. В будь-якому місці Кенії туристам завжди дають відчути колорит Африки. І ресторани – не виняток. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун з Кенії. Подробиці телеканал Інтер. Так звучить сміття. В Іспанії зі старого мотлуху видобувають мелодії. Пластикові пляшки чи непридатні скейтборди перетворюють на музичні інструменти. Хто на них грає і що з цього виходить, чула Вікторія Парфенюк. Якщо заплющити очі і лише прислухатися до звуків, то неможливо розпізнати, що всі ці інструменти виготовлені зі сміття. Тут є і скрипка з різнокольорових пляшок від газованої води, і струнний бас корпусом із скейтборда, і, звісно, барабани. Ось такі з пластикових діжок. Уперше побачивши ці саворобні барабани, я подумав, що вони звучать погано. Але сюди встановили якийсь клапан з велосипеда. І тепер звучання чудове. Щоразу дивуєшся і запитуєш себе, як це відбувається. Просто магія. Такий унікальний оркестр з назвою «Музика перероблення» є в іспанському Мадриді. У ньому два десятки учасників, які лише починають вивчати світ музики. Це переважно діти, які не мають змоги брати уроки в приватних вчителів. Їх навчає Віктор. Він і є засновником ансамблю. Ідея полягає в тому, щоб працювати з дітьми, для яких уроки музики є недоступними через соціальні та сімейні причини. Тому ми вирішили запропонувати їм шанс самореалізації. І водночас дати друге життя деяким речам, приміром, консервні банки перетворити на скрипку. Так, 6 років тому в оркестр прийшла Крістіна. Тоді дівчинка ще нічого не знала, ані про ноти, ані про гами. Та сьогодні стала першою скрипкою в оркестрі. Уже навчає наступне покоління музикантів. Ви кому? Я й подумати не могла, що колись гратиму на скрипці. Мої рідні так здивувалися, коли дізналися про моє хобі. Просто в районі, де ми живемо, це дивина, щоб 12-річна дівчина вчилася грати на якомусь інструменті. Оркестр уже давав концерти в Мадриді і навіть виїздив на гастролі. Юні музиканти відвідали кілька іспанських міст. Саме там таланти угледіли представники професійних навчальних закладів. Тож 4 учасників оркестру отримали стипендії в музичних школах та державних консерваторіях. Вікторія Парфенюк, телеканал Інтер. З'їздив подарунки. Іспанець елегантного віку, а йому за 80, на дорогому суперкарі протаранив торговельний центр. Видовищна аварія сталася в Андорі. Чоловік їхав по святкові презенти, але не впорався із кермуванням. Його Феррарі знесла огорожу, підскочила на бордюрі і врізалася у скляну вітрину. У середині крамниці опинилися півавтівки. За даними місцевих ЗМІ, саме перевищення швидкості стало причиною цієї аварії. Постраждав водій, його пасажирка та один працівник магазину. Усі відбулися легкими травмами і того ж дня повернулися додому, а от машину чекає довге відновлення, бо таких моделей у світі лише кілька тисяч. 400 Санта-Клаусів підкорили хвилі Флориди. Фестиваль відкрив зірка американського футболу Дах Флутті, і він спершу облетів узбережжя міста Коко-Біч на гелікоптері, а потім вистрибнув із нього просто в океан, де до нього приєдналися серфінгісти. Усі у червоно-білих костюмах чарівників. У межах цього заходу організатори продають пам'ятні футболки, а зібрані кошти спрямують на доброчинність. Цього разу зібрали 62 тисячі. $1,000.
Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.